Президент Петро Порошенко перевірив бойову готовність українського війська. Разом з партнерами НАТО головнокомандувач відвідав військові навчання на Чернігівщині. Армінці відпрацьовували дії у випадку можливого вторгнення з боку Російської Федерації. У навчаннях взяли участь майже всі роди військ. Залучили і авіацію. Триватимуть маневри ще два дні. За словами президента, вже найближчим часом українських військових передислокують на місця ймовірного удару агресора. Мова йдеться не лише про ділянки україно-російського кордону, а й захист портів, захист узбережжя Азовського і Чорного морів, забезпечення кроків по протиповітряному захисту. І те, що ми побачили сьогодні під час цих навчань, відмічається висока дисципліна, висока майстерність, високий бойовий вишкіл –